Збройний напад на інкасаторів у Миколаєві. 4 людини загинули. Поверніть 100 мільйонів. Колишні працівники Аеросвіту пікетували Генпрокуратуру. Хотіли реконструювати, а змогли лише розвалити, як нищать сільську школу на Чернігівщині. З'ясувалося, щоб піти на діло, вони застрелили таксиста і викрали його авто. Місцевий сайт «Преступності.нет» з посиланням на джерела в правоохоронних органах повідомляє, що одним із нападників був колишній оперуповноважений Служби безпеки України. Про «Чорну п'ятницю» по-миколаївськи мої колеги далі. Трагедія сталася вранці ось тут, на задвірках однієї з центральних вулиць Миколаєва. Звичайна газель із логотипом «Укрпошти» везла гроші до одного з відділень у вузькому провулку, де двом машинам не розминутися, службовому авто перегородив дорогу «Деусенс». Звідти почали стріляти. Я побачив з вікна свого, з третього поверху, як ось тут, на тому місці, стояв парень. В камуфляжной форме, в перчатках, в маске, это самое, и держал пистолет вот сюда. Он некоторое мгновение стоял. Когда он стрелял, я не видел. Вот я только, по-моему, видел, что когда в него охранник выстрелил, и он вот сюда, вот, он сразу в него попал. Зловмисники пострілом у притул вбили водія «Укрпошти». Інкасатор встиг витягти зброю і одного з нападників вбив на місці, а другого смертельно поранив. Той помер у лікарні згодом. Другий оператор прийняв всі необхідні міри і обезвредив нападаючих. Нападаючих було двоє, були в масках, в камуфляжі, тщательно підготовлені. Тобто, таким образом можна зробити вивод, що це було своєго роду як заказне нападіння. Заради якої суми нападники пішли на злочин, наразі невідомо. В «Укрпошті» не називають, скільки грошей перевозили в «Газелі». По обіді відкрилася одна з жахливих подробиць. Зловмисники вбили за містом таксиста і викрали його авто, щоб у ньому поїхати на пограбування інкасаторів. Мати і дружина таксиста розповідають, що зв'язок з ним обірвався вранці. В районі Зачевська відключився навігатор. Значить, його відключив хтось. Я з 5 часов утра вже зв'язку з ним не було. Уже відомо, що бандити нападали із газово-травматичною зброєю, переробленою, щоб стріляти бойовими патронами. І свідки вказують, що їх було не двоє, а троє. Один утік, побачивши, що пограбування не вдалося. У місті оголошено план перехоплення. Любов Ніколаєва, ТВАЙ. Учасників акції протесту біля Врадіївського райвідділу міліції почали масово викликати на допит до прокуратури. Люди розповідають, що про виклик до суду їм повідомляє чоловік у цивільному. Говорить жорстко і безапеляційно. У той же час міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко повідомив про звільнення 9 працівників міліції Миколаївщини. Раніше з органів звільнили начальника Врадіївського райвідділу міліції Віталія Синицького, а також працівників цього ж відділу Дмитра Поліщука і Євгена Дрижака, яких звинувачують у жорстокому побитті і зґвалтуванні Ірини Крашкової. Якщо врахувати попередньо звільнених 3 осіб із органів внутрішніх справ, то на колегії ми прийняли рішення про звільнення ще 9 осіб із органів внутрішніх справ, а також прийнято рішення щодо звільнення з посад 3 осіб. І 3 осіб ми попередили про неповну посадову відповідальність. Генеральна прокуратура і досі не відновила слідство у справі Євгена Щербаня. Про це сьогодні заявив захисник екс-прем'єрки. Сергій Власенко, нагадаю, слідчі дії призупинили місяць тому, незважаючи на гучні заяви Рената Кузьміна щодо наявності беззаперечних доказів причетності Юлії Тимошенко до вбивства Євгена Щербаня. Сьогодні ж Сергій Власенко наголосив, що єдиною перешкодою України на шляху до євроінтеграції є президент Янукович. І навіть для Генеральної прокуратури стало зрозуміло, що у них нічого нема. І саме тому було прийнято ними рішення про зупинення провадження у цій справі. За станом на сьогоднішній день досудове слідство у справі не ведеться. До речі, захист так і не отримав доступу до матеріалів справи, незважаючи на пряму вимогу закону. За фактом подій у Київраді порушили кримінальну справу. Опозиційні нардепи вже назвали це початком політичних репресій. Натомість столичні чиновники стверджують, що через зрив вчорашнього засідання Київради не можуть бюджетникам дати гроші. На чиєму боці правда, з'ясовував Віталій Маргалик. Влада бідкається. Виявляється, через опозицію чиновники не можуть розрахуватися з працівниками бюджетної сфери.
Пограбуванням киян назвав учорашні події в Київраді голова КМДА Олександр Попов. Мовляв, через те, що народні депутати від опозиції зірвали останнє пленарне засідання сесії, бюджетники не отримають муніципальні надбавки, бо столичні обранці не змогли внести зміни до київського кошторису. Сесія, яка планувалась, була спрямована виключно на вирішення соціальних проблем міста. І вчора ті політичні сили, які заявили про начебто перемогу в зв'язку з тим, що вони зірвали засідання міської ради, навіть, може, не розуміли, що насправді вони пограбували киян. Опозиція ж заявляє, що на вчорашній сесії нелегітимний склад Київради збирався дерибанити столичну власність. Нагадаємо, київська громада та опозиційні депутати прорвалися до приміщення, де мала відбутися сесія, і змусили секретаря Київради Галину Герегу розпустити депутатів на канікули. Заяви київської влади про те, що опозиція завадила ухвалити рішення про виплати бюджетникам, депутат свободівець Ігор Мірошниченко називає спробою прикрити свої справжні наміри. Звідки взялися кошти в державі, коли казначейство не має чим розраховуватися з бюджетами різних міст? Це є чергова провокація партії регіонів. Для того, щоб легітимізувати нелегітимну, незаконну Київраду, вони вирішили з барського плеча дати 100 мільйонів на розподіл коштів між соціальними групами населення. Насправді, в ручному режимі Київ керується вже давно. Експерти кажуть, що влада у столиці паралізована через дії адміністрації президента і провладної більшості у Верховній Раді. Адже саме побоюючись програшу на виборах до Київради, партія регіонів зробила все, щоб скасувати волевиявлення. Винна особисто президент Янукович, який дав вказівку не голосувати партії регіонів провладної більшості за призначення нових виборів у столиці міста Києві. Тому що просто боїться те, що люди... Зрозуміло, відмовлять довір'я цій банді, яка тут керує містом. Вона просто не проголосує за партію регіонів. Тим часом, за фактом вчорашніх подій у КМДА, міліція порушила кримінальну справу. Представники опозиції вже назвали це початком репресій проти активістів. Віталій Маргалик, Сергій Петренко, Антон Деркач, ТВАЙ. У Броварах побили журналістів, цього разу не по-справжньому. Місцеві активісти провели конкурс на чорний пояс Вадима Тітушка. Біля місцевого суду поставили ігровий автомат і запрошували всіх бажаючих завдати удару по вільній пресі і журналістах. Охочих відгамселити виявилося небагато. Під стінами суду, де відбувався розгляд справи броварського тітушка Сергія Стягова, який під час суботника у місцевому парку «Перемога» побив журналіста, активісти і представники опозиційних політсил провели конкурс на здобуття чорного поясу Вадіка Румина. Усім присутнім і перехожим організатори пропонували випробувати свої сили і завдати удару по пресі та свободі слова. За кожний удар учасники отримували по поблажливій статті з Кримінального кодексу. Ніхто не хоче дати по морді журналісту. Це ж так почесно. Підходьте і бийте прямо в пику. Тим часом у судовій залі в очікуванні розгляду справи принишк місцевий борець із пресою Сергій Стягов. Це він на очах у правоохоронців під час знесення будівельного паркану у парку «Перемога» підняв руку на журналіста Андрія Качура. Людина міцної статури, ті, кого ми сьогодні вже називаємо «тітушки», почав пихати мене в натовп міліціонерів, очевидно, щоб на відео на оперативне було зафіксовано, начебто я там перешкоджаю чи протидію. Після того, коли я йому кілька разів сказав зауваження, що я журналіст, виконую свої професійні обов'язки, продемонстрував посвідчення і попросив його представитися, він у відповідь завдав мені прямого сильного удару в голову. Від сильних травм хлопець знепритомнів, отримав струс мозку і черепно-мозкову травму. Натомість зловмиснику інкримінують завдання легких тілесних ушкоджень. Дії кваліфікують за абсолютно неадекватною статтею – легкі тілесні ушкодження. Санкція статті, яка передбачає, не передбачає навіть позбавлення волі, а тільки виправні роботи. В той час, коли активістів від свободи притягують до відповідальності, їм загрожує ув'язнення більше, ніж до 6 років. Уявіть собі. За словами активістів, Сергій Стягов працює на місцевого депутата-регіонала Федоренка, якого в народі називають масажистом Газарова. Це його фірма мала намір звести реабілітаційний центр посеред громадського парку. Сьогодні Сергій Стягов не нападав на журналістів, а тікав від них. За плечима антигероя броварів – середня освіта і 2 судимості за крадіжку та розбій. Та на великий подив усіх присутніх свою провину у побитті журналіста Сергій Стягов визнав.
Так, я визнаю себе винним, але я повністю. А от чому стягу вбив журналіста, він суду пояснити так і не зміг. Саме тому призначено ще одне судове засідання у справі. Його призначили на 22 липня. Ксенія Веркалець, Кирило Лазаревич, Тивай. Колишні працівники Аеросвіту знову пікетують, цього разу Генпрокуратуру. Головна вимога – повернути 100 мільйонів гривень піврічної заборгованості 2700 працівникам, а також визнати, що авіакомпанію навмисно довели до банкрутства. Активісти передали в Генпрокуратуру акти державних перевірок, які вказують, майно з компанії цілеспрямовано виводили, а товари закуповували за завищеними цінами. Зокрема, кілограм льоду за 30 гривень, а паливо на 20% вище за ринкову вартість. Проти Аеросвіту порушили кримінальну справу і слідство вже завершено. У вчиненні низки злочинів підозрюється гендиректор компанії, якого розшукують. А далі у випуску розкажемо про такі події. Едвард Сноуден вирішив лишитися в Росії, але тимчасово. Борги київського зоопарку, чи працюватиме звіринець далі? Телескоп Хаббл сфотографував планету двійника Землі. Планували ремонт, а вийшла руїна. На Чернігівщині за державні гроші розвалили сільську школу. Торік на реконструкцію навчального закладу в селі Грем'ячі держава виділила близько 5 мільйонів гривень. Кошти чиновники райадміністрації успішно освоїли. Найняли будівельників, щоправда, ті лише демонтували стару підлогу і систему опалення. Нині можновладці знизують плечима, кажуть, лагодити далі будівлю немає за що. Куди поділися державні мільйони, намагалися з'ясувати наші колеги. Селяни у Грем'ячі на межі бунту. Другий навчальний рік поспіль їхніх дітей відправляють вчитися у напівзруйновану будівлю. 114 учнів півроку тіснилися у пошарпаних стінах довоєнного райкому партії. Під класи тут облаштували бібліотеку, спортзал і навіть комори. Тут прохідна між першим класом і директором кабінетом. Там знаходиться вчительська, яка 2х2. Велика мурована школа в селі є, але навчатися у ній неможливо. На виділені гроші тут мали б зробити капітальний ремонт від підлоги й до даху. А ви дітя, посмотрите, що вони зробили за 160 тисяч. Вони паровоє сорвали. То, що було, що вони сорвали і увезли відсюди. Це не за 164 тисячі зробили. У середині школи повсюди валяється мотлох. У віконних рамах поросли кульбабки. Побиті стіни дали тріщини. Від побаченого плачуть дорослі і діти. Я хочу повернутися в свою школу і в свій клас. Новина про те, що фінансів на ремонт немає, у селян викликає відчай. 29 листопада – це останній день, коли в цій школі навчалися діти. Мешканці села бояться, що ця дата взагалі може стати останньою в історії школи. У районній адміністрації керівник не на місці. По телефону запевняє, гроші на школу виділені. 5 мільйонів там виділено було і профінансовано. Ну, то таке. Утім, на питання, куди поділися державні кошти, чиновники лише знизують плечима. Я вам конкретно сказав, в чому проблема. Не можу, але на сьогодні цих грошей немає реально. Керівник підрядної організації твердить, то були якісь неправильні гроші. На бумагі. Але не було лімітів. Я до сих пор не можу зрозуміти, що таке ліміти. Це ли гроші такі ліміти з'явилися, чи що це. Але не було лімітів, і нам не заплатили. Натрапити на слід зниклих грошей обіцяють в обласній прокуратурі. Зараз організовано перевірку використання бюджетних коштів та організації тендерних процедур з реконструкції школи у селі Грем'яч. Тим часом обдурені селяни ставлять владі ультиматум. Жодна дитина 1 вересня до школи не піде, якщо будівлю не відремонтують належним чином. Ігор Левинок, Дмитро Фальчевський, ТВАЙ. Польща залишилася найпершим адвокатом України. Сейм країни остаточно відмовився назвати волинську трагедію геноцидом. Більшість депутатів вирішили залишити попередню оцінку тих подій – етнічна чистка з ознаками геноциду. І вимогу опозиції назвати волинську різанину геноцидом відхилили з перевагою у 10 голосів – 222 проти 212. Ті події стали найбільш трагічними в історії українсько-польських відносин. У 40-х роках від рук українських повстанців загинули десятки тисяч польських жителів Волині. А жертвами акцій помсти стали понад 10 тисяч українських селян. –
Політичні пристрасті і пошуки винних спалахнули з новою силою, коли парламент вирішив ухвалити жалобну резолюцію на 70-ті роковини тих подій. Нещодавно українські провладні народні депутати з фракції Партії регіонів і комуністи звернулися до Сейму Польщі з проханням прийняти жорстку резолюцію щодо України. Це скандал. Це скандал. Це був скандал. Пан міністр своїм ідейним лідером. А інша група членів парламенту України надіслала нам прохання визнати волинську трагедію геноцидом. І попри все це, уряд вважає, що ми повинні виявити розуміння, бо в Україні все дуже складно, і захищати інтереси українських політиків, а не пам'ять загиблих поляків. Це скандал. Як це можливо? Гостріше формулювання негативно вплине на інтеграцію України до Європи. В Україні є сили, які інакше, ніж ми, дивляться на напрямок інтеграції. І зараз всі сили активно діють, щоб Україна інтегрувалася в іншому напрямку. Нарешті визначився. Колишній співробітник ЦРУ Едвард Сноуден попросив тимчасового притулку в Росії. Про це повідомили правозахисники, яких він покликав на закриту зустріч у терміналі Є московського аеропорту Шереметьєво. Журналістів туди не пустили, але учасники зустрічі розказали. Сноуден звинуватив європейські країни і США у порушенні міжнародного законодавства, бо вони не дають йому змоги виїхати з Росії. За словами Сноудена, в Росії він залишиться ненадовго, а надалі планує вилетіти в одну з країн Латинської Америки. Колишній ЦРУшник прилетів у Росію майже три тижні тому. США переслідують його за розголошення таємної інформації про діяльність американських спецслужб. Йдеться про прослуховування і перевірку листування мільйонів людей в усьому світі. Вихованців київського зоопарку годуватимуть у борг. Нині рахунки звіринця заарештовані, бо він винен понад 3,5 мільйони гривень підряднику будівництва слонівника. За словами директора закладу, гроші не прийшли через казначейство. Крім того, є затримка у виплаті зарплат працівникам. Про борги столичного зоопарку і про стан здоров'я слона Хораса, який начебто погіршився, далі розкаже Катерина Прученко. Слоненя Хорас почувається вже значно краще. Воно купається у власному басейні. У захваті не лише малеча, а й батьки. Особливо, як купається, то ж не просто ходить, а в общем, нам понравилося. Достатньо активно себе веде. От купається, до цього ходив, обсипав себе пісочком, кушав. Він не похож на больне животне. Слоник у київському зоопарку вже рік. Місцеві ветеринари кажуть, до цього часу він був здоровий, помітно підріс. Інформацію про те, що слон занедужив, тут спростовують. Кажуть, що тварина іноді поводиться дивно, бо в неволі йому самотньо. Це проблема психологічного характеру, а не фізичного. Животне в природі ходить тисячі кілометрів, тисячі за рік. Здесь оно ограничено, поэтому он должен себе какую-то нагрузку давать. Придбати подругу для слоненяти пообіцяв зоопарку екс-мер Києва Омельченко. Та поки що жити солодкій парочці ніде. Уже 7 років, як заморозили будівництво нового слонівника. Збереглося небагато. За які кошти продовжити його будівництво, у зоопарку не знають. І більше, генпідрядник будівництва нового слонівника, якому заборгували за виконані роботи, подав у суд на зоопарк. Через це звіринцю заморозили рахунки, працівникам затримують зарплату, а тварини змушені харчуватися у борг. Продукти будуть поставлятися в борг, люди розуміють, що це животні, ті, які поставляють продукти. Гроші є, платіжка наша лежить в казначействі. Деньги, как нам сообщила распорядитель кредита, деньги и финансовое управление, деньги лежат на счету, но почему-то они не доходят. Ще на початку року депутат фракції «Удар» у Київраді Олексій Давиденко повідомив, що денна виручка зоопарку не перевищує 500 гривень. Разом із тим, загальний борг звіринця зріс до 12 мільйонів. Отже, щоб за рахунок доходів погасити борги, які створила влада за останні роки, київському зоопарку знадобиться не менше 65 років. Катерина Прученко, Ігор Сулій, ТВАЙ. Блакитна планета непридатна для життя. Телескоп Хаббл упіймав в об'єктив голубу планету, яка вкрита не водою, а рідким склом. Велетенська планета розміром із Юпітер кружляє в сузір'ї Лисиці, що у 63 світлових роках від Землі. На подив учених, її блакитний колір зовсім не від життєдайної води. На планеті вирують скляні урагани. Швидкість вітру там сягає 8 тисяч кілометрів на годину, а температура – тисячі градусів за Цельсієм. Астрономи вже давно шукають схожі на Землю планети для можливого переселення до них людства у майбутньому. Ручка, яка ніколи
не дасть вам помилитися. Німецькі винахідники змайстрували ручку, яка вібрує, коли її власник пише з помилками. Орфографічні помилки розпізнає вбудований сенсор руху. За допомогою винаходу можна навіть учити дітей каліграфії. Кишеньковий коректор працює на основі операційної системи Linux. Винахідники сподіваються, що у майбутньому їхня розробка зможе змінити підхід до вивчення правопису. Ну а більше про події п'ятниці розкажемо у 20.30. Дивіться і читайте наші новини на сайті tva.ua. Дякую, що довіряєте нам, і до зустрічі.